Щодня з різних джерел інформації ми чуємо – негайте час оформлювати субсидію. Вона дає можливість сплачувати за житлово-комунальні послуги за новими тарифами. Більшість користувачів вже скористалася своїм правом на даний вид державної допомоги. Із початком нового опалювального сезону фахівці управління праці перерахували і так звану нульову субсидію. Тим родинам, які подавали документи на оформлення субсидій і на неопалювальний період, вона не була призначена. Проте й досі велика кількість користувачів не отримала повідомлення про призначення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Ми попросили роз'яснити ситуацію спеціалістів соцзахисту. Ми не встигаємо надати повідомлення про отримання, про призначення субсидій громадянам, які до нас зверталися. Тому що для того, щоб в автоматичному режимі призначити субсидію, нам потрібно отримати відповідь з усіх організацій. Навіть якщо не було змін. Якщо відбулися зміни в складі сім'ї, чи, можливо, громадяни влаштувались на роботу, чи звільнилися, своєчасно нас повідомляти. Тому що коли призначаємо субсидію і з'ясовуємо це, ми робимо запити, і це все, на це все витрачається час. І не своєчасно громадяни, які до нас звертаються, отримують оці повідомлення на призначення. Проблема існує, але ми хочемо вибачитися за несвоєчасність отримання повідомлень по субсидії. Але запевняємо всіх, хто до нас звернувся, субсидія буде призначена з 1 жовтня. Повідомлення про призначення субсидії немає, а рахунки за спожиті житлово-комунальні послуги надходять. Одразу постає питання, як їх сплачувати, і користувачі знову йдуть до управління праці та соціального захисту населення. Якщо не було ніяких змін, то оплату проводити, орієнтуватися по попередній субсидії, яка була призначена. А вже сам громадянин може відняти і додати, якщо є якась різниця. Якщо він заплатив більше, то він буде знати, що в нього є переплата на наступний місяць. Якщо ж не доплатив, то він доплатить. Ми рекомендуємо, щоб вони платили для того, щоб у людей не було з іншими комунальними установами просто проблем. Тому що багато хто переживає, світло можуть відрізати, там чи газ, воду. Тому ми рекомендуємо оплату проводити хоча б частково. Отже, фахівці управління праці наголошують, поки повідомлення із новими розрахунками не надійдуть, користувачі мають сплачувати за комунальні послуги за старими субсидіями.